Максиме, вітаємо з переможним початком сезону в українській прем'єр-лізі. Гра, яка спершу, здавалось, дається легко, в кінці була такою нервовою. Які загалом враження від цієї гри? Гра була під повним нашим контролем, але була така напружена кінцівка матчу, так треба було забити третій, четвертий м'яч і догравати більш спокійно цей матч. Ти вийшов на другий тайм за рахунку 2-0. Як мала змінитися гра? Виходили на другий тайм, щоб не розслаблятися та продовжувати цей ритм, який був в першому таймі. Були багато моментів, але не реалізували їх. Ти грав на обох флангах, да, впродовж тайму. Це так було заплановано? Та ні, для мене нема проблем зіграти на правому фланзі чи на лівому. Більш зручніше зліва, але нема проблем для мене. Загалом, як команда готувалась до цього матчу, враховуючи, що лише через два дні на третій грали після Єврокубків? Ось чи не відчувалось втоми? Саме головніше було добре відновитись. Відновлення було на першому плані. Ми це зробили і підійшли до гри. Зараз будемо готуватися до Rangers. Як тобі цей новий для тебе графік, більш насичений, ніж у попередньому клубі, ось особисто для тебе? Для мене більш цікавіше це, що дві гри на тиждень, можна так сказати, і Єврокубки. Це здорово, це настоящий футбол. Сьогодні Верес грав за підтримки своїх вболівальників, був там майже повний стадіон. Це їм якось допомогло? Звісно, коли команда грає вдома і приходять вболівальники, то для них ще більш мотивація жинуть вперед. А так в цілому і для нас теж супер, що були вболівальники на матчі, і це приємно грати з трибунами. Ти мав момент, міг, в принципі, закривати гру або зменшити цю нервовість, да? Був момент, мав забивати. Десь, може, не вистачило холоднокров'я якогось. Загалом матчі за «Динамо» у чемпіонаті України дуже відрізняються від там, «Чорноморця» того ж. Тобто «Динамо» домінує, суперники якось, можливо, по-іншому грають. Ти це відчув уже? Та, звісно, відчув. Це зовсім другий рівень, топ-гравці. І кожен друг друга розуміє, приємно грати з такими гравцями. А суперники, чи відчутно, чи вони налаштовуються якось інакше? То, звісно, кожен суперник таку команду, як «Динамо Київ», налаштовується вдвічі мотивація проти такої команди. Зараз попереду ще одна дуже важлива гра проти «Рейнджерс», матч-відповідь. Як зараз команда готуватиметься, ось з яким настроєм? Самим максимальним настроєм. Це дуже важлива гра для нас і будемо все робити, щоб перемогти в матчі з «Рейнджерс». Тепер знову матч буде на виїзді. Суперник буде грати за підтримки своїх трибун. Тобто сьогодні була така репетиція в цьому плані теж, виїзна атмосфера. Можна сказати так, тільки там буде більше вболівальників, ніж сьогодні було в рази. І для них це буде, звісно, підтримка, але будемо віддавати всі сили, щоб перемогти.